Дякую, що залишаєтеся на 7-му каналі. Ви дивитесь Live Studio День. Мене звати Євген Салтан. Я вас вітаю. Протягом 21-го року в Україні відбулось два важливих саміти – Кримська платформа і Україна-ЄС. Найближчі півгодини говоримо про те, як вони проходили і які перспективи щодо деокупації Криму та євроінтеграції України. Почнемо з півострова. 23 серпня 2021 року у Києві відбувся перший саміт Кримської платформи, який офіційно запустив міжнародний формат з питання деокупації Криму. 43 країни, які взяли у ньому участь, підписали спільну декларацію із закликом відновити територіальну цілісність України в міжнародно визнаних кордонах. Учасники саміту заявили, що Росії не вдасться легітимізувати тимчасову окупацію Криму і Севастополя. На цю тему ми будемо спілкуватися з представником Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Південних областях. До нашого ефіру долучається Олександр Остапенко. Пане Олександре, я вас вітаю. Я вас вітаю. Так, дякую, що приєдналися. Давайте будемо аналізувати саміт «Кримська платформа», який вперше відбувся у 2021 році. Ну і, безумовно, тут є логічне питання. Чому на 8-му році окупації, анексії Криму у нас лише зараз з'являється такий саміт? У вас є відповідь на таке питання? Ну, так, дійсно прикро, що на 8-му році деокупації, на 8-му році окупації, анексії Криму, да, у нас... Наші урядовці, наше Міністерство закордонних справ віднайшло, скажімо так, більш-менш ефективізм протидії такої окупації. Треба розуміти, що, ну, напевно, це залежить від багатьох факторів, як від внутрішніх наших українських, так і зовнішньополітичних. Такої форми. Так, у нас є невеличкі проблеми зі зв'язком. Я попрошу наших режисерів ще раз зателефонувати Олександру Остапенку, тому що, на жаль, перериваються зв'язок, і ми продовжимо говорити про саміт «Кримська платформа». Ну, ось дійсно, тут багато риторичних питань, чому лише на 8-му році анексії українського Криму у нас з'являється такий майданчик, як «Кримська платформа», на який, до речі, завітали 43 країни. Я думаю, це багато про що свідчить, що Європа і, власне, весь світ підтримує Україну у деокупації Криму, і всі визнають, що Росія абсолютно порушила всі міжнародні права, коли у 2014 році анексувала український Крим. Відновився зв'язок з Олександром Остапенко. Пане Олександре, дивіться, те, як Москва відреагувала на саміт Кримської платформи, чи свідчить це, що формат саміту «Кримська платформа» несе реальну загрозу намірам Російської Федерації продовжувати окупацію, і офіційна Москва побоюється такі саміти, як «Кримська платформа»? Ну, звісно, так. Дивіться, мрія російських окупантів зробити так, щоб питання Криму взагалі відійшло з міжнародної політики, з дискурсу міжнародної політики. А «Кримська платформа» – це привертання уваги всієї спільноти на проблеми, які виникли в Криму в Україні. Це перше, повертає на порядок денний питання анексії. Друге, це звертає увагу всієї міжнародної спільноти на проблеми, які виникли внаслідок цієї анексії. Наприклад, проблеми з судноплавством і навігацією в Чорному морі, проблеми з забезпеченням прав і свобод людей, які це питання санкцій, які пов'язані з порушенням міжнародного законодавства і, скажімо так, координація ведення цих санкцій різними міжнародними організаціями і країнами. І це, звісно, спільно є таким сильним подражником для Кремля, тому що це, по суті, намагання України стати потужним, ну, якщо не глобальним, то точно регіональним гравцем. Я хочу звернути увагу, що поряд з Кримською платформою є ще декілька
і міжнародних організацій, і домовленості українських, наприклад, з Туреччиною, да, які гуртують і посилюють опір України відносно анексії Криму. І саме це дратує Москву і Кремль. І, звісно, в наслідок цього дратування ми просто відслідковуємо і секретаріаті уповноваження, посилення тиску на різні групи, в тому числі в Криму, які не погоджують Україну, Криму, Російську Федерацію. Бо посилюються репресії відносно кримсько-татарських активістів, українських активістів в Криму. Почалися знову арешти, надумані звинувачення в тероризмі там і так далі. І це свідчить про те, що цей інструмент виявляється ефективним інструментом міжнародної політики. А так, а ось щодо кримських татар, які продовжують залишатися на окупованій території, так, проти них постійно ведуться різного роду репресії, заводять справи, абсолютно надумані. Але такий ось тиск, як ви гадаєте, пане Олександре, чи він якось стимулює кримських татар не опускати руки, не здаватися і навпаки ще більше відстоювати свої права і боротися за те, щоб Крим повернувся до України? Ну, знаєте, дія колективу викликає протидію. Мені важко говорити про там загальні характеристики всіх українців, і в тому числі і кримських татар, а це українці, які проживають на окупованій території. Але я точно знаю, що будь-яка дія викликає протидію. І точно є люди, які ніколи не зміряться з окупацією, і будуть сильно протидіяти будь-яким спробам Російської Федерації придушити там свободи і таким, скажімо так, способом придушити намагання людей повернутися в Україну, скажімо, як громадяни. Але я хочу наголосити на те, що основний важіль, який ми можемо включити для того, щоб люди не втратили віру в Україну і зв'язок з Україною, це якраз дії нашого національного уряду, які повинні бути направлені на те, щоб якомога простити будь-які адміністративні процедури, будь-які дії, взаємодії між тими людьми, які опинилися на окупованих територіях. Це не тільки кримські татари, це і українці, етнічні українці, які там живуть, і росіяни, які вважають себе громадянами України, з національним урядом і територіями нашої держави, які контролює Україна. І в цьому плані ми фіксуємо, і секретаріат уповноважена звертає увагу на величезну кількість різних адміністративних перешкод, які мало сприяють такій інтеграції, скажімо так, людей. Бо основна війна йде за людей. Треба розуміти, що якщо ми виграємо війну за людей, то ми виграємо війну за територію. І в цьому сенсі нам всім є над чим подумати і над чим працювати. Так, у цій частині абсолютно з вами погоджуюсь. І дивіться, відбувся перший саміт «Кримська платформа», на який завітали представники 43 країн. Сьогодні є напрацювання, щоб вже під час наступного саміту, ця цифра була щонайменше вдвічі, тому що хочеться, аби у Києві на саміті були представники країн з усього світу, і щоб Росія бачила, що світ не визнає анексію українського Криму. Я сподіваюся, що наше Міністерство закордонних справ проводить таку роботу, щоб розширити коло учасників Кримської платформи і коло гравців на цьому міжнародному полі. Для того, щоб це розширити, потрібна така активна позиція самої України, і певне лобіювання і промоушен, скажімо, українських інтересів в Чорноморсько-Каспійському регіоні з боку провідних світових країн. Ми ж бачимо, що на сьогоднішній момент саме цим регіоном активно займається Великобританія, наприклад, Сполучені Штати Америки, це постійні заходи військових суден, кораблів, і це постійні навчання, і це якраз свідчить про те, що
як я вважаю, да, українському міністерству закордонних справ вдається тримати високий градус, скажімо так, залучення різних країн в проблеми Чорноморсько-Каспійського регіону і в проблеми, які виникають за анексію Криму. Так, пане Олександре, я дуже вам вдячний за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Спасибі, це був Олександр Остапенко, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Південних областях. Аналізували саміт Кримської платформи, який вперше відбувся у серпні 2021 року. На нього завітали представники 43 країн. Тут сьогодні Олександр Остапенко згадував Туреччину. Так ось позиція Туреччини залишається незмінною. Президент Ердоган постійно наголошує на тому, що Крим – це є Україна, і ніколи Туреччина не визнає анексію українського Криму. І такі заяви, що характерно, дуже дратують Російську Федерацію. Далі переходимо до саміту Україна-ЄС, який відбувся у жовтні 2021 року в Києві. У межах 23-го саміту Україна-Європейський Союз у присутності президента України Володимира Зеленського, президента Європейської Ради Шарля Мішеля та президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн було підписано чимало документів. Зокрема, угоду про спільний авіаційний простір. Документ передбачає створення спільного авіаційного простору між Україною та ЄС, що сприятиме взаємному доступу до ринків авіаперевезень з рівними умовами конкуренції та повагою до однакових правил. Йдеться, зокрема, про безпеку польотів, авіаційну безпеку, організацію повітряного руху, гармонізацію соціальної галузі та захисту довкілля. Говорячи про підсумки саміту, президент Зеленський висловив впевненість у спільному з Європою майбутньому, у безпечній та успішній європейській родині. Далі спілкуємося на цю тему з політологом-міжнародником. До нашого ефіру долучається Микола Волківський. Пане Микола, я вас вітаю. Вітаю, пане. Доброго дня. Вітаю. Так, дякую, що долучились до ефіру. Тут аналізуємо саміт Україна-ЄС, який відбувся у жовтні 2021 року у Києві. Багато хто говорить про те, що це ледве не найуспішніший саміт, який проводився в Україні щодо нашої євроінтеграції з Євросоюзом. Чи погодитесь ви з такою тезою, можливо, викромити інші позиції, які були озвучені? Ну і зрештою так, повертаючись до 12 жовтня, пройшло майже півтора місяці, але тоді дійсно були такі чути наративи про те, що і Шарль Мішель заявляв, і Урсула фон дер Ляєн, що сподівання на наше двостороннє партнерство між інституцією Європейського Союзу та Україною, воно повинно розвиватися. І ми бачимо, що дійсно це є реальним, тому що впродовж півтора місяці відбувалось багато двосторонніх зустрічей і наших представників, міністерстві, зокрема міністри тих країн, які входять до Східного партнерства. І вже стало відомо, що 15 грудня цього року відбудеться в Брюсселі саміт Східного партнерства. І буквально вчора зустрічалися міністри країни, щоб обговорити, і представники міністерств, щоб обговорити, які подальші будуть кроки, які реальні можливості вступу цих країн до Європейського Союзу. І ми пам'ятаємо, що тоді в Києві і Урсула фон дер Ляйн навіть з дипломатичної точки зору стратегічно вони приїхали за день до початку саміту, щоб навіть відвідати ті місця і вшанувати жертв, які постраждали внаслідок Голокосту і зокрема Бабиного Яру. Тобто це також такий символізм був. Але ви знаєте, що та риторика, яка зараз існує в Європейському Союзі, зокрема підтримка України, вона все більше відчутна. Ми розуміємо, що це так звана протидія будь-якій російській агресії і гібридним війнам і конфліктам, які зараз проводить Російська Федерація спільно з Білорусією на території Польщі, і також планується це робити на території України. І навіть можна сказати про те, що вчора наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба зустрічався в рамках саміту міністрів закордонних справ Ради міністрів Організації безпеки і співробітництва в Європі в Стокгольмі. І о 15:15 2 грудня почалася така закрита зустріч, яка була присвячена Кримській платформі.
І, зокрема, хочу сказати про те, що співорганізаторами даного заходу стали якраз демократичні країни, які є членами ЄС, і такі, як і Канада. І ці міністри прийшли і підтримали свою ще раз позицію щодо цілісності України, її незалежності і цілісності кордонів. І, зокрема, і представники Європейського Союзу також виступали. І навіть можу сказати більше про це також в засобах масової інформації. Ніде цієї інформації нема, що вчора після закриття Генеральної асамблеї зустрічі пленарних засідань Організації безпеки і співробітництва, після того, як міністр закордонних справ Кулеба прочитав свою доповідь на ОБСЄ, відбулася ще закрита зустріч, яка була присвячена також на окупованій території Донбасу. І також цим займались, зокрема, міністри закордонних справ Європейського Союзу. Тому ми бачимо, що підтримка Європейського Союзу, і, зокрема, економічна, і технічна галузь, а головне політична, вона є. І побачимо, які будуть результати майбутнього саміту, який відбудеться 15 грудня. Я знаю, що дуже багато сподівань. І вже такий маленький порядок денний також відомий. І я знаю, що на порядку денному також будуть виносити питання проблематики мігрантської кризи, яка зараз існує, а також проблеми і питання, які стосуються Кримської платформи, і, зокрема, Криму. Ось так. Ну, ось дивіться, тут я буду дещо скептиком. Ви кажете про постійну, всебічну підтримку європейських країн, але, ну, особисто мені видається, це суб'єктивна точка зору, що поки що ця підтримка, ну, десь на словах. Реальних таких кроків з боку Євросоюзу, на жаль, поки що не бачимо. Ну, це також залежить від окремих країн. Я маю на увазі не так і самої інституції, а окремих країн, які входять до складу Європейського Союзу. Ми пам'ятаємо, що були деякі питання, які деякі країни засудили використання байрактарів на території ОРДЛО, але такі країни, як Сполучені Штати і Великобританія, нас підтримала. А зрештою, тоді Міністерство закордонних справ Франції засудило використання байрактарів і, зокрема, Німеччини. Але побачимо, ми знаємо, що зараз буде відбуватися така корінна ломка взагалі підходу міжнародної політики, зокрема в Федеративній Республіці Німеччина. Як ми знаємо, що це головна економіка Європейського Союзу. Від неї також буде багато залежати, як інші країни Європейського Союзу будуть свою політику відносно до України також проводити. Тому побачимо, чи зрештою Олаф Шольц і буде сприятливим таким, немов таким холодним душем взагалі для Російської Федерації, чи навпаки він піде в бік, тому що ми знаємо, що Федеративна Республіка Німеччина, вона віддала партії зелених, якби, в Міністерство закордонних справ. Побачимо, як буде зовнішня політика працювати. Але про те, що дійсно, що інколи користується якимись меморандуми чи офіційними заявами, а нічого реально не робиться з Європейського Союзу, я маю на увазі по відношенню до України, чи саме так і є. Але побачимо, я ж кажу, що головне, що інституційно ми підтримуємо зараз гарні двосторонні відносини з Європейським Союзом. Ну і зрештою, я бачу, що є певна, наприклад, певний прогрес в наших двосторонніх відносинах. Але якщо скептично дивитися, що дійсно деякі певні країни в рамках територіальної цілісності і своєї зовнішньої політики інколи роблять неоднозначні заяви по відношенню до України. Часами мені це також не подобається. Ось так. Ну, це ще коротеньке питання щодо канцлера Німеччини. Тут би хотілося зупинитися на Ангелі Меркель, яка наприкінці своєї каденції влаштувала, так би мовити, турне світом. Їздила домовлятися то з Байденом, то з Путіним. Також потім і зустрічалася з Зеленським. Зараз, коли вона відійшла від справ, її вплив на геополітику світу залишається, чи все ж таки вже можна трохи забувати про Меркель? Ну, ви знаєте, це легенда, і я вважаю, що це, ну, найкращий політик взагалі за часів незалежності Федеративної Республіки Німеччина. Дійсно, її досягнення є дуже високими, вагомими, і те, що вона була 16 років канцлером Німеччини, це також дуже-дуже важлива відповідь на ваше питання. Я сподіваюся, що, можливо, моєю думкою, що, можливо, її запросять на початку як експертом в ту чи іншу інституцію, яка буде. Але я сподіваюся і навіть впевнений, що її які поради будуть прислуховуватися. Зокрема, ми знаємо, що в уряді зараз Меркель, Олаф Шольц, це вже новий канцлер Німеччини, він займав посаду міністра фінансів. Тому в них
є 100% гарне спілкування між собою. Я думаю, що все ж таки вплив Меркель деякої міри залишиться. Ось так. Так, я вам дуже вдячний, пане Микола, за те, що долучились до ефіру. Пане, Микола Волківський, політолог-міжнародник, був з нами відеозв'язком. Зараз долучаємо до ефіру Live Studio День Михайла Кацина, політолога-міжнародника. Пане Михайле, я вас вітаю. Здравствуйте, Євгеній. Так, дякую, що приєдналися. Ми ось тут аналізуємо, якою була співпраця України з європейськими державами. Чи була успішною наша політика на міжнародній арені? Згадували саміт Кримська платформа, саміт Україна ЄС. Кажу, що це дуже потужні саміти були. І якщо Україна буде продовжувати в такому ж темпі, то це ще більше наблизить нас до Євросоюзу і до деокупації Криму. Який би ще успіх або, можливо, поразку, якщо така є, на міжнародній арені, ви могли б відзначити протягом 2021 року? Спасибо, Євгеній, за вопрос. Перше. Саміти – це, звісно, хорошо, але саміти – це всього лише площадки. Це форма. Важливо, яке содержання у цих самітах. На сьогоднішній момент, і об этом говорив міністр Кулеба, є ряд государств, которые противодействуют интеграции України в євроатлантическое пространство, конкретно интеграции України в НАТО і последующей интеграции в Європейський Союз. Это ключевые бенчмаркс, по которым будут оценивать правление Владимира Александровича Зеленского к концу его первого президентского срока. И пока мы не видим реальных новых документов в взаимоотношении с нашими партнерами из НАТО и Европейского Союза. Даже та декларация, которая была подписана с Соединенными Штатами Америки по итогам саммита между президентом Украины и президентом Соединенных Штатов Америки, является абсолютно декларативным документом, который ничего нового не привносит в взаимоотношения двух стран. Поэтому я бы сказал, что в следующем году нам необходимо бороться, в уже наступившем году нам необходимо бороться за превалирование содержания над формой. Если говорить о внешнеполитических событиях, которые, скажем, повлияли на ситуацию в Украине и взаимоотношения нашей страны с нашими партнерами, я бы выделил, конечно, уход Соединенных Штатов Америки из Афганистана, поскольку, собственно, уход Соединенных Штатов Америки спустя 20 лет из Афганистана подвел некую черту над той политикой, которая проводилась последние годы. Мы увидели, что Запад ошибается, и Запад достаточно нерационально подходит к использованию своих ресурсов. И в то время как Украина получает десятки миллионов долларов, прозападное правительство в Афганистане получало миллиарды долларов, которые непонятно куда девало. И, конечно, очень важно, чтобы и Украина получала помощь от Запада, реальную помощь на проведение инфраструктурных реформ, на развитие экономики, поскольку у Украины намного больше потенциал, чем у любой другой страны. И, конечно, Украина потенциально в следующем десятилетии может стать членом Европейского Союза. Но для этого необходимо готовиться уже сейчас, и для этого нам необходима соответствующая помощь со стороны Запада, не только выраженная в кредитах, но и в односторонней макрофинансовой помощи. Ну, ви пам'ятаєте, пане Михайло, напередодні 30-ї річниці незалежності України ми отримали, ну, так би мовити, подарунок від МВФ у розмірі 2,7 мільярда гривень на боротьбу з наслідками пандемії. Любые кредиты Международного валютного фонда, и не только тот, который был выдан в августе, а и тот, который был выдан в декабре, кредиты Международного валютного фонда – это сигнал для инвесторов, что Международный валютный фонд верит в экономику Украины, но это те деньги, которые, безусловно, Украина должна будет вернуть
Международного валютного фонда. Это те деньги, которые ложатся бременем на будущих поколений украинцев. И в любом случае наше государство будет обязано их вернуть. Именно поэтому я говорю о необходимости макрофинансовой помощи. Я говорю о необходимости притока инвестиций в нашу страну, поскольку приток инвестиций даст приток технологий, приток высокопрофессиональной рабочей силы. И, конечно, я очень рассчитываю, что в следующем году будет принята стратегия, направленная не просто на поддержание численности населения нашего государства, но и на его значительное увеличение. По последним данным Академии наук Украины, других международных институций, численность населения европейского континента, она сокращается, и есть серьезный демографический кризис, который наиболее выражен как раз в Украине. Необходимо побороть эту негативную тенденцию. Для этого нужна стратегия, и для этого необходимо работать на перспективу, увеличивая приток рабочей силы, высококвалифицированной в Украину, вместе с тем проведение мер по стимулированию рождаемости в Украине и по возвращению наших сограждан обратно в наше государство. Для этого необходимо создать все условия для того, чтобы уровень жизни и уровень социальной инфраструктуры в Украине не уступал тому уровню, к которому наши сограждане привыкли за последнее время на Западе. Именно поэтому я считаю абсолютно оправданным лозунг президента «Украинцы, возвращайтесь домой». Так, пане Михайло, і все ж таки дуже коротко щодо самітів, які відбулися у 2021 році. Це Кримська платформа, Україна-ЄС. Багато хто вважає це потужними майданчиками, щоб знову ж таки на увесь світ заявити і про анексію Росії і українського Криму. І знову ж таки нагадати, що Україна хоче бути повноцінним членом Євросоюзу. Як передусім ви охарактеризуєте ті саміти, які відбулися, наскільки вони дійсно є важливими? І щодо Кримської платформи, ну, важливо, що такий майданчик з'явився, тому що до цього практично не було подібних форматів, де можна було говорити про деокупацію Криму. Це правда. Дійсно, Кримська платформа – це дуже успішний саміт, який провела Україна. І, звісно, на мій взгляд, очень плохо, что ушедший в отставку уже канцлер Ангела Меркель, которая посетила Украину накануне проведения саммита Крымской платформы, не осталась в Украине на проведение саммита Крымской платформы. Это было бы очень знаково и означало бы, что Германия поддерживает и суверенитет Украины, готова гарантировать безопасность Украины. И самое главное – стоит на четком принципе непризнания российской аннексии украинского Крыма и на необходимости возвращения украинского Крыма обратно Украине как можно быстрее. Понятно, что это была бы декларация, но в основе любой политики, любого действия всегда лежит идеология, всегда лежит некая убежденность. Крымская платформа, безусловно, необходима, и нужно развивать эту платформу и эту площадку. Мы видели негативную реакцию Российской Федерации на эту платформу. Это означает, что Украина делает больно Российской Федерации, проводя подобные саммиты. Значит, нужно продолжать делать больно Российской Федерации, проводя и далее вот эти вот крымские саммиты. И безусловно, необходимо готовить почву для возвращения обратно нашего украинского Крыма в тот момент, когда в России после ухода Путина начнутся серьезные потрясения, они, безусловно, начнутся, поскольку Путин 22 года у власти, а мы знаем по примеру Советского Союза, что после Брежнева
эпохи застоя. Фактически началась полная перезагрузка системы, началась перестройка, и Федеративная Республика Германия смогла вернуть свою восточную часть. Я убежден, что Украина в рамках процесса путинизации сможет также вернуть обратно свой украинский Крым. Дякую. Так, пане Михайло, ну, швидше б це сталося. Спасибі, що долучилися до ефіру Live Studio День. Це був Михайло Кацин, політолог-міжнародник. Разом з нашими спікерами, яких ми долучали до ефіру, аналізували ті саміти, які відбулися у нашій країні протягом 2021 року. Передусім зупинилися на саміті Кримська платформа і Україна ЄС. На цьому ставимо крапку. Дякую, що ви дивилися Live Studio День. Мене звати Євген Салтан. Залишайтеся на сьомому.